З початку року в Чернігові сталося 16 пожеж, з них 11 – в житловому секторі. Їх жертвами вже стало двоє людей. Основна причина таких нещасних випадків – відчайдушне бажання людей зігрітися, при якому вони не задумуються про безпеку. Основні причини виникнення пожежі – це порушення правил монтажу та експлуатації пічного опалення. На жаль, з підвищенням цін на газове опалення багато наших мешканців міста перейшли на опалення та тверде паливо. При цьому обігрівальні прилади не експлуатувались більше 10, а в деяких випадках і більше 15 років. Були зроблені з порушенням монтажу, в результаті чого все це призводить до виникнення пожежі. Спричинити загоряння, власне, може і новий справний прилад, якщо порушено правила його експлуатації. Були випадки, коли при виїзді наших підрозділів на місце пожеж встановлені нові теплогенеруючі прилади, але при їх встановленні були порушені правила монтажу, встановлені на дерев'яній основі, поруч з згораємими конструкціями. Все це призводить до виникнення пожеж і тяжких наслідків як для мешканців міста, так і для нашої держави. З метою попередити подібні випадки, працівники Чернігівського відділу УДСНС України проводили відповідні роз'яснення жителям приватного сектору міста. Було проведено відпрацювання житлового сектору з роз'ясненням людям правил експлуатації пічного опалення, твердих побутових котлів, які використовуються для опалення житлового сектору, з періодичністю чистки сажі, яке необхідно проводити, переглядати стояки опалювальних приладів, щоб не було ніяких тріщин, не мали вони видимих пошкоджень, і все це не призвело до виникнення пожежі. Мешканці приватних будинків також отримали спеціальні пам'ятки, в яких описано правила безпеки при користуванні обігрівальними приладами, аби тепло в оселі не перетворилось на полум'я.